О, значить, суто зв'язочний варіант. Ще раз швиденько повторимо з фраєм всі штуки. Дуже еджеві, дуже гострі, щоб були. Ще раз. Ти відчуваєш, як ми з спиною конкретно опора. І невеличкий придих в кінці тепер можна відпустити, тобто... Да, тільки тримай опору. Ще раз. Окей. Тепер наступний варіант крек і крекінг. Відчути, як можна завести зв'язки. Тобто недалеко від фраю втекло, якщо, наприклад, роблять I don't know. А тепер давай щось зроблю. Hey. Але знову ж таки, спеціально на відео повторюся, не плутати з hey. Hey. Не з цим, а hey. І специфічна координація зв'язок, коли ми їх просто заводимо. І вони коливаються специфічно. Спробуй зробити як фрай, але класно оперти і продовжити знайти цей ей, ей, ей. Ні, тут дуже легко. Основне, дивися, не зробити, не закурати, дуже, шукай легкість. Ей, ей, ей. Ей. Дивись, є фрай. Тепер оцей варіант дуже еджовий. Зроби більш повітряним. І більш, щоб такий атака була з придихом. Зроби так. Тепер. Уяви, що це нібито як як напильник, і ти з придихом так через нього так. Тільки не зупиняй, не зажимай повітря, а навпаки. Віддай його. Да-да-да, і тримай. О, круто. І старайся притримувати так. Уяви, що напильник не дає, тут дуже вільно. Гей, гей. А тут так. Гей, гей. Гей. Да, і тут опора має бути конкретно. Гей, відчувай. Гей, гей. Але щоб звук був в цьому. Гей. О. Да-да-да. Гей. І емоція має бути така, знаєш, типу як такий смоукі. Типу варіант прокурор, типу гей. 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 Ну не завжди. І це дуже важливо, щоб опора трималася постійно. Гей. Окей, а тепер спробуй забути цю емоцію, тобку. Гей. Дуже опри, типу. Гей. Гей. Аж від спини, відпусти дуже. Секундочку. Угу. І так. І так старайся зараз протримати так. Але щоб не було. Тримай зв'язки разом. Не роби, дивися, зараз би, а зараз би, да, і в м'яке піднебіння, ми зустріли тут. Би.
враження, що вони взагалі на цей лад. Так тримай. Окей, і набагато більше набори повітря. Да, тільки не перекривай зв'язками звук, типу, що... А? Де, от, звуча нота. Де, я, ей, оу, є, ей, ей, є. Дуже такий блюз варіант. Оу, є. Добре, тримай опору і не давайте оцього. Уяви, що ти прориваєшся через кущі так. Зразу починай прориватися через. Старайся зробити фактуру звуку таку, от, дивись, на чистому. Гей-гей-гей, отак гей. Гей. І от в цій позиції. Гей. Гей. Дивися, таке. От, і так на себе. Да, почуєш. Стараюсь не ге, а зверни так. І так. Да, і до цього спробуй втримати ноту. Оце вже краще. Так, тільки не розслабся, бо ти вже... Я тут... Ні, я просто шукаю. Оце вже так. Але не зупиняй, навпаки, більше оправ. Ще більше звуку і більше оправ. І навіть, десь в мене дай, чимось туди йде. Я розумію. І, добре, спробуй втримати навіть... Оцей варіант, що завівся. Треба його теж втримати. Тримай, тримай. Зараз, секунду. О, вже по чуть-чуть краще. Ще раз. І старайся думати про... Отлично, добре. Ще разок. А спробуй тепер якось заспівати там, наприклад. Оу-є-є. От чистим. Оу-є-є. І тепер. Оу-є-є. Такий смоукі варіант, типу. Оу-є-є. Будь-який вокаліст, я просто показав перше, що спало на думку мені. Просто. Оце вже щось, так. Да. І спробуй втримати. Да, і тримай максимальну пору. Нібито. Бач, я лігу все. Да. Більш таке нібито більше оце
І більш відкрийся. О, круто. Так, я знаю, дуже неконтрольовано, але шукав всьому свободу. Мені здається, що ти просто не доопираєш. Тебе таке... А нема цього чисто... Так, тільки таке... Банарі це... Таке... Туди бе. І більше остроти. Зрудок. Не. Бач, тенденція до зайць. Дуже. І зараз треба так... Основне... Тримати це... Відчуття такої сфери, або навіть це... Воно звучить тут, а не тут. А в мене тут... Я в м'якому. Тепер. Але дивись, тепер. А я артикулюю ще до того ж. Окей, народ, а зараз... Минулий раз це був зв'язочний варіант ефекту крекі-крекінда, як тепер буде більш брутальніший варіант, в якому будуть вступати в дію вестибулярні зв'язки, це буде дійсно дісторшен і конкретний драйв. Коротше, тобі потрібно зробити таку штуку. Ти дуже часто це робиш. Да? І зараз увага, і всіх, хто нас дивиться, дуже крутий має бути вдох. І капітальна опора. Опора має бути така в цій області, в області сонячного сплетіння, вниз зі всієї сили, з якої тільки можна. І відчуття розпирання в області заду спини. І що ми робимо? Спробуй відтворити звук просто двигуна. Набрала повітря. Ви можете відчути, що в мене є чисто зв'язочний звук. Основне завдання, щоб ви максимально були розслаблені. Може бути невеличке відчуття дискомфорту спочатку, тому що це вестибулярні зв'язки. Ось ці от. І вони не звикли до дуже якби еластичної роботи розслабленої. Тому, якщо буде трошечки десь підпікати, то проконтролюйте, щоб це не були зв'язки. Якщо ви можете після цього зробити... І ви чуєте, що я... Немає ніде. Якщо ви по всій тесатурі в зімкненому звуці, нібито посягнути можете, значить все окей, можна продовжувати. Але обов'язково вода. Робимо ковток води. Обов'язково. Так, це екстремальний варіант, але якщо ви ними володієте, це абсолютно без ніякого болю буде відбуватися. Дуже крутий вдох. Готова? Тиснемо сюди і... Зараз. Ні-ні-ні, такого не буде, є... Як ти кажеш? Ні-ні-ні, це все зв'язки. Оцим... Да, воно таке, вони дуже грубі і воно таке... Да, оцим, але конкретно послати...
Не зажимай. Єй-єй-єй! Да, ще раз. Але тримай. І тримай. І бай, да, звичайно, це комфортний тон. Тобто, якщо там погода класна, в мене тут. Єй-єй-єй. Давай. Ні, не спробуй. Зараз. Але спробуй втримати зв'язок. Так. Зроби так спочатку. Дуже такий. Це вимагає максимальної компресії стозв'язочної. Єй-єй. І тепер на цей звук. Ще раз, да. Розумієш суть, що має бути? Відчуття реально, ну, дуже якби агресивного звучання. Такий. Єй-єй-єй. Воно дуже потужне і дуже таке дир-дир-дир-дир-дир-дир. І гортань трошки вверх, тобто. Єй-єй-єй. Давай. Да, а ну, можеш зробити посил дуже агресивний. Має бути як пилорама така. Добре. Але треш. Воно ніколи не вийде. Зроби так, дивися. Давай знайдемо, де вони є конкретно. Є. Зроби так. А-а-а. А-а-а. Тепер оце а-а-а спробуй зробити а-а-а-а вище. Да. Це вони, а тепер разом. А-а-а-а-а. Але звідси. А-а-а-а-а. Тепер Уважиш ти мій. Да, є така штука. Треба дуже опирати конкретно. Зробити. А-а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 
тремтячою. Угу. Добре, така штука. Якщо, наприклад, дуже важко знайти оцей мікс. Можна спробувати знайти суто їх, взагалі відключити зв'язки голосові, зробити просто скрімовий варіант на кшталт. Я відчуваю тільки, що мої вестибулярні зв'язки роблять тик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик перебування звуку, а мої голосові їх взагалі немає. Тобто... Тобто я спробую зробити це... Знаєш, такий... Ой... Це фрай. Я чую. І можна зробити, якщо ви дуже класно робите фрай, наприклад... Просто це відчуття помістіть вище. То, що я колись раніше робила. Але вище набагато. Ще вище. Ні, це не то. Це взагалі не то. Це суто зв'язочний варіант. Так, о, можна ще такий варіант. Я зразу накидаю асоціацію. Якщо ви можете робити... Отак... Ага, це вони. Ану. Да, але не переходь, а внизу. Мене надовго не вистачає. Да, тому що максимально правильно і не викидає. Ой-ой-ой. Да, це воно. І можна спробувати зробити джаз грол варіант. Типу, там, наприклад, hello, hello, hello. Ану, спробуй таке зробити. Так, да, це вони, але набагато, от розслабся, не бійся цієї агресивності в звуці. Єс. Втискай вниз. Так, тільки контролюй, щоб було...
Є-є-є-є! Або Є-є-є! Да, це воно. Ясно. Може чуть-чуть бути дискомфорту завжди. Якби гібридизація. Гідризація, гібридовий свій гібрид. Hydration. І вкусно. І звук так. Да-да-да. Бо ти можеш відчути, що все окей. І потім просто відключити опору і зразу як спазм. Бабах. Тому що дуже грубі. Їх, щоб відкачати, потрібен основне не видувати велику кількість повітря, але опір повітря має бути дуже цілеспрямований і такий опертий. Да, і тепер оце відчуття. Да, але тепер зроби. Але теж субтоном це не дуже буде працювати. Має бути ще раз воду. Так шкрябає? Да, шкрябає. Я тобі скажу чесно, чим акуратніше ти будеш робити, ти буде більше шкрябати. От просто повір, не акуратніше, і зроби так. І набагато легше буде. Конкретно. Ще раз. І можеш ще шкрябати через то, якщо ви не докомпресовуєте самі зв'язки, і під цим у вас звук такий. Ви можете просто продувати зв'язки і натирати якби повітрям. Тому обов'язково, щоб було гей! Під дістошно, мабуть, гей! Ось такий варіант. Зроби такий ей-ей-ей-ей. Ще більше скомпресований звук. Ей-ей. Ні. Да. Не ні, а да. Маю на увазі, що мені щось далі просто дергає. От, увага, оце якраз конкретно еджовий звук і гіперкомпресія. Тобто, гей, вам потрібно гей. І тільки тоді. От тоді воно буде працювати. Правда, набагато комфортніше. Так, може бути дисково, але є контроль, що воно нікуди не. Да, круто. Тільки опора. Тепер аналогічно зроби з. Просто тільки чистий звук. Максимально скомпресуй його. Отак тяжке. Обов'язково, коли займаєтесь над цим, спочатку ви розумієте, це якби вестибулярні зв'язки, вони не приймають участь в фонації звичайні. І щоб знайти комфортну позицію, ви інколи будете такий troubleshooting робити. Я про це завжди говорю. І багато хто говорить, наприклад, спів з дісторшеном, такий raspy, great звук. Чи він є абсолютно комфортний для здоров'я? Так, да, він реально абсолютно комфортний, якщо ви все правильно робите, але коли ви його шукаєте, це з огляду на професію. Тобто, наприклад, якщо там людина гонщик, чи можна сказати, а твоя робота на 100% безпечна? А льотчик? Ти розумієш, да, про що мова? Тобто в пошуках, звичайно, є ризик, що трошки буде дискомфорт, але якщо ви будете постійно пити воду, робити відпочинок і шукати позицію, ви знайдете оцю позицію максимального комфорту. Тобто. Є-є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 
скомпресований звук чистий. Ще більш скомпресований, опертий. Ще раз. І тепер... Цього не треба. Якщо вже якщо hello, тоді це інша штука, це jazz growl. Але суть та сама. Максимально пора, Єлена, не забувай про це ніби то як ніби то як крик звичайний. Ай-яй-яй-яй.
Це Джет Гролен. І спробуй зробити зразу. Гей! Гей? Да. Да, от якщо чесно, краще. Але розслаб максимально. Відчувається. Гей! Гей! Да, і тепер давай не дуже довго тримати, щоб був контроль. Невеличку фразу, але дуже агресивно. Гей! Гей! Окей, ще раз. Гей! Але ти кажеш ге, а е, гей! Ге! Ой, боже ж, тобі як я нове. Ну да. Треба просто знайти момент, коли максимального. І максимально лиш. Ні, це вже. Ну це вже як скрім, тримай ноту. Окей, ще. Ти знімись. О, ти розкажи. Алло! Хей! Це інша штука. Да-да-да. Але щоб було першочергово. Агресивно дуже. Гей! Основне послати зразу такий. Набагато важче буде зробити. Буде простіше зразу. Я пишу. Давай. Да, це воно. І основне не відключає опору. Якщо ти знайшов далі, пішли. Да. Прекрасно. Може навіть трошки. І зупинилось. Да, і вже навіть таке. Ну, типу, вже скримовані штуки. І дуже класно відчути, що ти опираєш, зробити таке, типу. Повторю все те, що я сказав. Максимально скомпресований звук має бути, не а. Плюс гортань трошки вищий. Ось такий нюанс. І плюс емоція має бути, окрім того, що опора вниз тиснути зі всієї сили. Плейсмент, конкретно в м'якому піднебінні, не ця штука і обов'язково. Має бути емоція. Не можна співати зі стожену. Бо це смішно. Погнали. Зразу. Супер. І до кінця опору. Тільки не виключай. Ти що зробити? І відпустити зразу. Зажме. Буде просто ось така от штука. І вода, завжди вода. Окей. Але скомпресоване. Окей, да. І шукай цьому свободу. Легенько. Прекрасно. Да, і такий варіант він більш блюзовий, якщо ви зробите такий гей, оце варіант А це більш такий якби роковий такий. Більш гранж такий. А.
Прекрасно. І дуже класно зробити навіть такий вібрато в кінці, щоб забезпечити опору. Типа. О, це взагалі було круто, дуже. Ще разок. Молодчинка. І тепер круто зробити, якби, такий мікс. Один раз чисто виконати цю фразу, а другу з цим оверлеєм дісторшеним. Тобто... І... Давай. І ви зауважили, наскільки скомпресовано зараз Олена була. Вона сказала... Це дуже важливий нюанс, і саме такий звук має бути основою дісторшена. Чистою. І тепер з дісторшеном. Да-да-да, тільки... Да-да-да. І опора максимальна, і вдох максимальний. Ще раз, чистий варіант. І тепер з дісторшеном. Да, тільки втримай, не... Ще разок. Круто. Чистий і такий. І з дісторшеном. Тисни вниз. Тисни вниз. Не пішло? Ні, тому що га, а не а. Окей. Да, це було вже е, а спробуй тепер більш такий. Такий е. А це ж не, а тепер таке більш типу пряма така. Ось такий нюанс. З ним зробити. Не починай з га, а з е. Зараз я просто. І таким. Бачите, вистачає повітря, зразу підзажимаю. А почни з такого др, типу, з гей. Не за секунду. Не дивися, проблема, що дуже є придих в атаці. Оце дуже неправильно. Замість when I need it like that. Зразу агресія і зімкненість. Не роби ге. Називайте проводу. Да.